Область без червоних зон. Однак за добу вкотре на Львівщині підтвердили майже 400 випадків захворювання на коронавірус. З 19 жовтня в країні розпочне діяти нове карантинне зонування. Львів залишиться у помаранчевій зоні. Такий рівень епідемнебезпеки встановили також у Дрогобичі, Пустомитівському, Сокальському та Яворівському районах. В області суттєво зросла смертність від ковіду. Щодня медики підтверджують від 10 летальних випадків. З 24 тисяч заражених лабораторно одужали приблизно 10 тисяч осіб. Стаціонари заповнені більш ніж наполовину. Кількість пацієнтів сягає 1500. Госпіталізовують в лікарні Львова та районів щодня майже сотню пацієнтів. Важких пацієнтів у стаціонарах за тиждень теж побільшало. На жаль, тенденції, які ми зачаємо останнім часом, говорять про те, що вкотре нас схиляє до того, що ми маємо більш пильно дотримуватись до всіх правил карантину, адже ситуація є напруженою, станом сьогодні вона є контрольованою.